Партнери, так звані Макрон і Меркель я якось про це казав. З Макроном взагалі цікава ситуація. Це ж фактично вже людина, яка говорить про те, що Росія не ворог для НАТО. Меркель, попри те, що член НАТО, у них Росія влаштовує теракти. Ну, може, це використається якось. Це похолодження, але все одно це країна, яка будує в обхід України з Росією Північний потік. 2 тому щося. Так думаю, що все дев'яте число зводиться до дуже простого моменту, вони для себе хочуть зрозуміти, якою є Україна, чи це є проросійська зелена країна, яка хоче дружити з ворогом, торгувати з ворогом, примирятися з ворогом, іти на поступки з ворогом, чи це все ж таки країна, ще член антипутінської коаліції? Я собі думаю, що від того, як наш державний діяч. Веде себе там в Парижі 9 числа, буде залежати їхня відповідь всього світу? Чи вони нас спихнуть в русський мір, в якому ми самі себе хочемо бачити? Чи все ж таки вони будуть нас ще тримати в своїх кордонах, так? в своїй орбіті, а не російській? І для мене 9 число це остаточний день. Запам'ятайте це. Остаточний день, коли я для себе, напевно, зрозумію і вам пропоную так до цього ставитись. Все ж таки, хто ми? ми? Східний кордон Європи? Чи ми західний кордон Росії? Ось і все.